Всім привіт! Ми продовжуємо створювати ретромод на базі Mercedes-Benz 290 W18. Це відео про свап двигуна. Свап – це процес заміни заводського двигуна автомобіля на інший, більш потужний, економічніший або просто більш відповідний нашим потребам. У випадку ретромод двигун встановлюється не обов'язково з тієї ж епохи, що й сам автомобіль. Ми встановили до двигуна автоматичну коробку, передню та задню підвіски. Ми з'єднали підвіску з рамою, щоб воно виглядало як одне ціле. При цьому ми зберегли оригінальну заводську колію автомобіля. Зараз ми працюємо над кліренсом Мерседеса. Дякую за увагу! Всім па-па!